Вітаю. Зробила замовлення на сайті шиншилка.ua. Замовила вітаміни фірми Вітамакс. Таку велику пачку, 500 штук. Я б навіть сказала, це відерце. Застосування, склад, вага 1 кілограм. Замовляла для своїх собачок, яких лікувала від демодекоза. У них майже не було шерсті, тому я вирішила їм допомогти. Замовила вітаміни для шерсті. Вони досить добре справлялися з задачею, допомагали їм відрощувати шерсть. Це українська фірма. Знову видно надпис Open. Досить важко їх відкривати. Все-таки вдалося відкрити. Дуже приємно на вітамінках відпресували сердечко. На смак собачкам подобаються, на запах досить приємні. Ніяких хімічних запахів не чуть. Так багато відерці. Минулого разу замовляла пачку 120 штук. Ось така баночка. Трохи яскравіша. Але ця дуже приємно здивувала.